95 років для світу – це маленька крихта у просторі часу, а для людини – майже вічність. Роки радісні і тяжкі, святкові і буденні, насичені подіями та непередбачуваними змінами бачив у житті Антон Павлович Кришталь, житель села Шинківщина, який 26 вересня відзначив 95-й день народження. 95 років для світу – це маленька крихта у просторі часу, а для людини – майже вічність. Роки радісні і тяжкі, святкові і буденні, насичені подіями та непередбачуваними змінами, бачив у своєму житті Андрій Павлович Кришталь, житель села Шинківщина, який 26 вересня відзначив свій 95-й день народження. Андрій Павлович – учасник Другої світової війни. Воював у Білорусі, Прибалтиці. У складі 1-ї гвардійської дивізії у 167-му стрілецькому полку був командиром взводу. Брав участь у боях в південній і західній частинах Прусії, визволяв місто Кенігсберг і Палау. Має нагороди та медалі. Протягом життя займав активну життєву позицію. Незважаючи на свій поважний вік, сьогодні іменинник енергійний та невтомний господар. У його дворі та оселі охайно і затишно, навіть є невелика пасіка. Своєю життєвою енергією він надихає оточуючих на нові трудові звершення. У цей день його щиро вітали рідні та близькі люди, а також Сергій Бондаренко, голова Засульської громади, та Віра Білошапка, староста Березівського старостату. Гості вшановували довгожителя квітами та короваєм. Іменинник радів їм та дякував за увагу і теплі слова привітань.